Президент Петро Порошенко нагородив орденом за мужність українського пілота, який у Стамбулі посадив розбитий градом літак майже на осліп і врятував 127 людей. Глава держави наголосив, Олександр Акопов – герой, і йому нині аплодує увесь світ. Експерти ж уже припускають, хто винний у цій небезпечній ситуації, що лайнеру довелося робити такі карколомні трюки. Усі подробиці розкаже наш Петро Кузик. Із сайту Flightradar видно, уже через 10 хвилин після зльоту із стамбульського Ататюрка літак пішов на розворот. Судно потрапило в густу хмару. На висоті 1200 метрів у літак вдарила блискавка. Великий град розтрощив ніс літака та лобове скло. Екіпаж вирішив негайно повертатися в аеропорт. Пілоти орієнтувалися, дивлячись лише в бокове віконце, тож летіти довелося під кутом, нахиливши лайнер. І тільки в останній момент вони вирівняли машину і благополучно сіли. Такій ювелірній посадці аплодував увесь аеропорт імені Ататюрка, адже на борту був 121 пасажир та 6 членів екіпажу. Авіаційний експерт Валерій Романенко переконаний, основні винуватці – турецькі диспетчери. Але й пілоти завжди мають можливість зайвий раз перевірити, чи немає в них на злітному курсі небезпеки. У них на борту є власний метеорадар, і вони мають пересвідчитися, що по курсу в них відповідна погода, нема таких проблемних зон. Всі рішення на борту приймає командир корабля. Він мав сказати, що я бачу метеозагрозу, і тому я зліт не виконувати, прошу дозвіл зійти з виконавчого старту. Командиром Airbus 320 компанії Atlas Global був Олександр Акопов. Завдяки досвіду і рішучості пілотів посадка пройшла успішно. Сьогодні президент України нагородив героїчного льотчика орденом за мужність. Петро Порошенко подзвонив йому особисто і оцінив високий професіоналізм пілота. Завдяки вашому надвисокому професіоналізму та вашій нечуваній витримці 121 пасажири та 6 членів екіпажу відтепер можуть святкувати свій другий день народження. Україна пишається такими своїми синами. Чому літак потрапив у грозу і чи мав взагалі право екіпаж здіймати лайнер у небо в таку негоду? За стандартами авіації має встановити спеціальне розслідування. Сам льотчик на час слідства не має права нічого коментувати. Петро Кузик, Оксана Ткачова. Факти ICTV.